Вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. Аналітики намагаються передбачити ефективність роботи місцевих депутатів нової каденції. У річницю Революції Гідності біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралися харків'яни. Надзвичайна подія біля облдержадміністрації сталася суботнього вечора. Списки депутатів, що пройшли в результаті виборів до місцевих рад, сформовані. Аналітики намагаються з'ясувати та передбачити ефективність роботи органів місцевого самоврядування нової каденції. Для початку вивчили депутатський склад, зокрема новообраної Харківської облради, на наявність так званих парашутистів. Хто ці люди та в якій політичній силі їх не знайшли? Про це в наступному сюжеті. Так званий парашутизм – це балотування кандидатів в округах, до яких вони не мають стосунку. Явище в Україні не нове та встигло зарекомендувати себе не найкращим чином. Це негативне явище, тому що є такі спостереження, вони не один рік відбуваються, що ті кандидати і ті депутати, які не мають безпосереднього стосунку до тої території, яку вони представляють, вони, як правило, не дуже переймаються проблемами округу, проблемами цих людей, яких вони представляють. Тому це явище, звичайно, негативне. І людина, яка не має стосунку до Харкова, скажімо, ну як вона може представляти і вболівати за інтереси Харкова? Аналітичний центр «Обсерваторія демократії» оцінив масштаб парашутизму у виборчих списках партій, які пройшли до Харківської облради на місцевих виборах 2020 року, і розрахував індекс парашутизму кожної з них. Класичних парашутистів, кандидатів, які не мають відношення ані до округів, де балотувалися, ані до Харківської області взагалі, виявили небагато, але у списках одразу кількох партій. Проте деякі політичні сили сформували списки до місцевих рад винятково з місцевих кандидатів. Скажімо, блок Юлії Світличної «Разом», там жодного випадку немає такого парашутизму. Тобто це показник того, що, по-перше, дуже ретельно працювали списком, а по-друге, що великий кадровий резерв. Тобто, що є кадри, які залюбки балотуються. На формування списків кандидатів, тобто команд, не в останню чергу впливає авторитетність лідера, впевнений Ігор Поліщук. Ще залежить від лідера партії, яку представляє той чи інший кандидат. Тому що є такі, знаєте, лідери, які приваблюють людей, і вони йдуть в цей список дуже так свідомо, аргументовано свою позицію мають. Саме таким лідером стала для своєї команди Юлія Світлична. Тож залучати кандидатів зі сторони політичній силі було не потрібно, говорить політолог. Ольга Шевченко, Дмитро Позняков, вечірні новини. У річницю Революції Гідності біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралися харків'яни. Вже 7 років поспіль Україна відзначає цю дату. Зрив підписання угоди про європейську інтеграцію за президентства Януковича став рушійною силою протестів українського суспільства. З якими настроями прийшли харків'яни зараз – у наступному сюжеті. У Києві прибічники підписання асоціації з Євросоюзом вийшли на Майдан 21 листопада. А ось у Харкові перші протести почались за 3 дні до того. Впродовж кількох буремних місяців біля пам'ятника Кобзарю збирались представники харківської громади, таким чином відстоювали право на незалежність та власну гідність. Багато хто з них були також учасниками подій у Києві. Саме я один тиждень був на Київському Майдані, інший тиждень був на Харківському Майдані. Тут ми гуртували людей, які виїжджали потім до Києва, були в наших наметах у Києві. Потім сюди ми приїжджали, билися з тітушками, билися з міліціонерами. Але кожного тижня ми збиралися, а потім і кожний день майже ми збиралися під цим пам'ятником, біля цього пам'ятника, як символом свободи в місті Харкові. Цими днями згадують і харків'ян, хто на Майдані Незалежності віддав своє життя за Україну. Героїв Небесної Сотні – Юрія Пращука, Владислава Зубенка, Євгена Котляра. Для мене тепер це головні дати мого життя, тому що це рубіж, через який прийшлось пройти. Який для оставив відмітку на всьому моєму житті. Тепер
було до того і після того. Я прийшов підпитатися енергії цих людей, які сюди приходять, тому що коли живеш ізольовано і читаєш інтернет, то іноді стає дуже-дуже прикро. Дивися, як все змінюється не в кращу сторону. Наразі українці переживають певні випробування цінностей Майдану, каже отець Віктор Маринчак. Втім, держава рухається у своєму напрямку. І його вже не спинити. По-перше, від імперії зла до Європи. Це само собою зрозуміло. Європи не в географічному, а в ціннісному розумінні слова. Європи, де панує демократія, свобода, скажімо, і ринкова економіка справжня, не така, як ще й досі у нас. Де середній малий бізнес може говорити своє слово і підтримати демократичні цінності. Не лише політичним, а й економічним викликам, зокрема пов'язаним з пандемією, сьогодні вимушені протистояти українці. Душать економіку, коли нас тиснуть і не дають людям нормально жити та працювати, я вважаю, що це страшніше і за віруси це... Обрати гідних та відстоювати свої права – на цьому наголошують учасники акції. Змінилося насправді дуже багато за ці 7 років і найважливіше, що змінилося – це наше внутрішнє сприйняття. Тобто тоді ми ще боролися за свободу, а зараз ми, в принципі, звикли жити у достатньо вільній країні. І ми мало це помічаємо, але насправді зміни, які відбулися в суспільстві, у нашому усвідомленні самих себе, вони справді є колосальними. Мітингарі сформували 7 ключових вимог до президента, пов'язані як зі сферою національної безпеки та оборони, так і політичними процесами в країні. Зокрема, люди вимагають зупинити переслідування добровольців і волонтерів. Оксана Кириченко, Дмитро Позняков. Вечірні новини. Надзвичайна подія біля облдержадміністрації сталася суботнього вечора. Невідомий на очах десятків людей палицею розбив скло у дверях будівлі та втік. Проте хулігана швидко знайшли, а от скло і досі не відновили. У суботу ввечері в поліцію повідомили, що невідомий трощить скло у дверях державної установи. Очевидці, які встигли відзняти перебіг подій, поділились враженнями. Ми йшли по той стороні, бачимо, яка стоїть компанія, починає мальчик перебігати дорогу, вот, підбігає сюди. У нього була в руках якась як железячка і починає так стекла розбивати. І кричав «Аллах Акбар». А потім компанія, в кінці кінців, ми так і не зрозуміли, це з ним було чи ні. Вони просто розвернулись і йшли. Да, тобто, а цей мальчик куди-то почав уходити в ту сторону. Поліцейські швидко знайшли зловмисника. Ним виявився 19-річний мешканець Малої Данилівки. Мовляв, хотів звернути увагу, аби до нього на розмову вийшли депутати. Молодику повідомили про підозру у хуліганстві. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі строком до 5 років. Оксана Кириченко, Дмитро Позняков. Вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. На проспекті Ландау у Харкові сталася моторошна ДТП. Впродовж 2 місяців після пожежі мешканці будинку на вулиці Конторській залишаються без тепла і світла. На проспекті Ландау у Харкові сталася жахлива аварія. Легковик на великій швидкості насмерть збив пішохода. Подробиці з'ясовували наші кореспонденти. Надзвичайна пригода сталася близько 3-ї години дня. Автівка на єврономерах збила пішохода поблизу заводу «Турбоатом». Наслідок зіткнення чоловіку буквально відірвало голову. Відео з місця трагедії миттєво розповсюдили соцмережі. Ти за рулем був, так? Да? Я на зелений їхав, на красний вилетів. Так? Да? І тебе немає регістратора? Ні, регістратора в мене. Ти як себе чувствуєш взагалі? Плохо. Та понятно, що плохо. Я маю в виду голова. Ударився чим-то? Його голова у мене в машині. На красний світ пройшов. 100% на красный. Сорі, машини стояли, он, щоб, ну, понятно, що не догоняли. Щоб не попасть в ДТП, да? Да. Без нажатия на педаль тормоза, взял резко вправо і вискочив чоловік. Ага. Ну, це теж біжав на дня. За даними керівника Центру екстреної медицинської допомоги та медицини катастроф Віктора Забашти, на вигляд загиблому близько 50 років. За попередніми даними, 25-річний водій автомобіля Mercedes-Benz
рухався з боку проспекту Московського у напрямку вулиці Олімпійської, в ході чого допустив наїзд на чоловіка, який перебігав проїжджу частину по пішохідному переходу на червоний сигнал світлофора по ходу руху автомобіля зліва направо. Пішохід отримав травму черепної коробки та загинув на місці. Інформація за даним фактом зареєстрована у єдиному обліку заяв і повідомлень Немишлянського відділу поліції. На даний час усі обставини аварії та особа загиблого встановлюються, вирішується питання щодо кваліфікації подій за Кримінальним кодексом України. Оксана Кириченко, Євген Серіков, вечірні новини. Протягом 2 місяців після пожежі, що сталася в житловому будинку по вулиці Конторська, 18, не можуть підключити ані електроенергії, ані опалення. Люди кажуть, що через сирість будинок може зруйнуватися. Подробиці далі в сюжеті. 24 вересня на вулиці Конторська, 18, на 2-му поверсі багатоквартирного житлового будинку виникла пожежа з розповсюдженням на горище і дах. Площа займання становила близько 200 квадратних метрів. В результаті загинуло 2 людини. Всі квартири сильно постраждали – від вогню та від води, якою гасили пожежу. Мешканці потроху відновлюють свої квартири. Проте світла і тепла й досі не дочекалися. Яна разом з дочкою купили тут квартиру за 3 тижні до пожежі. Сейчас зима, сейчас на улице минус. На данный момент, вот 2 месяца после пожара, дом отключен от газа полностью, дом отключен от света полностью. То, что у нас есть одна розеточка в подъезде, это не наша розетка. Это розетка, сделанная для строителей по ремонту кровли. Эту розетку нельзя назвать тем, что дом подключен к электричеству. Фактически дом отключен от всего. Что мы имеем на данный момент? Стены цветут, грибок, дом разрушается. Жить в доме фактически нельзя, люди мучаются. Очень многим не куда ехать. А если мы отсюда уедем, то нам просто будет некуда весной вернуться, потому что помещения придут в полную негодность. Почему нельзя подключить к электроэнергии те квартиры, в которых не пострадала от пожара проводка, мы не понимаем. Цей особняк вважається історичною пам'яткою місцевого значення, побудований з дерева та глини. В будинку 11 квартир, проживає 30 людей, хтось виїхав після пожежі, а іншим нікуди йти. Люди так і живуть в холоді та сирості. На стінах з'явився грибок. Все, що нам зробили, це поставили одну розетку, і от це все сусіди підсоєдинили самі. Тобто нам сказали, що от вам одна розетка на 11 квартир, і при этом даже эту розетку якобы они не имели права ставить, и это вообще-то нам сделали одолжение. То есть если бы мы вот это не сделали, то все квартиры были бы без света в принципе. Но сейчас мы можем, например, включить у себя чайник, кто-то может включить обогреватели, но если очень много техники одновременно включается, естественно, это все вырубается, и приходится соседям, там, или если мы здесь дома, ночью, вечером выходить по морозу сюда, включать вот там тумблер на улице, и чтобы это работало. И это, ну, как бы, типа, это огнеопасно на самом деле. У будинку відновили повністю дах, проте жити тут неможливо, говорять люди. Каждую неделю мы встречаемся с администрацией Новобаварского района. Обязательно. Люди ходят на эти встречи, верят. Обращение к городскому голове коллективное было составлено. Что мы слышим? Мы слышим, что вопрос решается, что составляются какие-то сметы, документы, какие-то согласовываются технические моменты. Это все понятно, но знаете, вот я бы сравнила нашу ситуацию, когда роженица, у нее уже воды отошли, она кричит, а врач говорит, у вас в карточке листики некрасиво подклеены, у вас вот флюорография просрочена. В нашем случае это все понятно, согласование это важно, но нам нужно где-то жить, и разрушается дом. Разрушается дом, он фактически каждодневно разрушается. Люди не розуміють, чому на сьогодні не можна підключити до електроенергії квартири, де справні лічильники і ціла проводка. В адміністрації Новобаварського району говорять, що наразі зробили всі документи на підключення та проект. І вже незабаром електроенергію підключать. Між тим, про терміни так ніхто і не говорить. Ми беремо на себе внутрішній ремонт. Ми согласні приводити все за свій счет, то, що внутрі квартир. Ми ні у кого нічого не просимо, просто дайте нам світ. Просто дайте нам світ і все. І ми якби самостійно будемо підтримувати це здання. Мы будем бороться за это здание, чтобы этот домик сохранился, чтобы у харьковчан был еще один из таких красивых особнячков. Но просто без света это невозможно. Мы же сами на столб не полезем. Зараз в будинку залишається родина з малими дітьми та люди похилого віку. Жити без тепла та світла з кожним днем стає все складніше. При цьому йти нікуди. Мешканці звертаються до чиновників, аби якомога швидше вирішити це питання та доєднати квартири до електромережі. Анна Почапська, Дмитро Пазняков, вечірні новини. Oh!
Дитина, яка постраждала внаслідок ДТП на проспекті Науки декілька тижнів тому, успішно проходить лікування. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив адвокат родини Колесник Ігор Черняк. На жаль, ще одна жертва ДТП й досі залишається у комі. Нагадаємо, що чоловікові, який сидів за кермом автівки, що наїхала на острівець безпеки, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою протягом 60 діб. Між тим, він має намір оскаржити це рішення суду. Починаємо тиждень з хороших новин. Десятирічний Артем, який постраждав в результаті резонансного ДТП на проспекті Науки, потихеньку йде на поправку. Минулого тижня йому була проведена складна багатогодинна операція. Слава Богу, операція пройшла успішно. Від імені батьків висловлюю величезну подяку лікарям і медперсоналу Харківської обласної клінічної травматологічної лікарні. Також ще раз величезне спасибі всім, хто відгукнувся на пост про допомогу сім'ї Колесник. Ще одна постраждала в результаті ДТП продовжує знаходитися в комі. Лікарі поки не дають ніяких прогнозів на майбутнє. Будемо сподіватися на те, що її стан теж поступово поліпшуватиметься. У Харкові жінка випала з вікна Держпрому. Тіло помітили та викликали поліцію і медиків об 11 годині. Відомо, що загибла перехворіла на ковід. Детальніше у наступному матеріалі. Жінка випала з 6-го поверху будівлі Держпрому. Як саме і коли це відбулось, ніхто не бачив. Тіло помітили близько 11-ї години ранку. Одразу ж викликали екстрені служби. Медики констатували смерть, поліцейські оглянули місце події, вилучили речові докази та опитали свідків. Об 11.04 надійшов виклик, бригада була об 11.06. Дійсно було тіло знайдено жінки біля 9-го під'їзду. 68-го року народження, зі слів оточуючих, працювала в одному з департаментів, який знаходиться біля в цьому 9-му під'їзді. Це було подвір'я, по-перше, а по-друге, вона одразу загинула, тому, звичайно, екстрена допомога там була не потрібна. Відомо, що жінці було 52 роки. Вона працювала в управлінні пенсійного фонду. У відомстві подію не коментують. За інформацією волонтерки Наталії Попової, загибла нещодавно перехворіла на ковід. Ще одна людина випала з вікна після перенесеного COVID-19. Я знала її. І вона завжди хотіла жити. Неконтрольовані наслідки. Просто страшно. Всі обставини смерті жінки зараз з'ясовують правоохоронці. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» з позначкою «Самогубство». Ксенія Ручка, Євгеній Карпенко. Вечірні новини. Понад 20 мільйонів людей пройшли крізь Жорна Гулагу. За даними фахівців, половина з них – це українці. Пам'яті їх присвячена виставка в історичному музеї, відкрита цими днями. Перший харківський радянський табір – це Чернишевська, 16. Це травень-червень 1919 року. Тікаючи з табору перед тим, як місто взяли денікінці, червоні залишили в тому таборі 107 трупів. Лише у Харкові за совєтів існувало 4 табори для інакомислячих. Це були перші кроки червоної влади до репресій, кажуть історики. Харківцям вдалося не в переливки у цій боротьбі. Як приклад, мешканці будинку Слова. Творчі люди, які зазнали репресій та були вислані на Соловецькі острови. Соловки, розстріляне відродження. Ну, чому Соловки з усіх таборів вибрані? Окремо, власне, це перший табір, 23-й рік, Слон, Соловецькі лагеря особого назначення. Місце це теж тісно і дуже тісно пов'язане з Харковом. В принципі, розстріляне відродження, там воно і закінчилося. Вважається, що в Соловках був один з помічників Степана Саєнка, харківського, шефа харківського першого концтабору. Не знаю, наскільки правда, перевірити дотепер не вдалося. Тріумф людини. Саме під таким гаслом проходить виставка. Назва була обрана не випадково, тому що все ж таки українці перемогли. Українці перемогли ГУЛАГ, українці перемогли, створивши свою державу в 1991 році. Ті люди, що представлені на цих банерах, зокрема дисиденти Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл, Йосип Зізельс, вони сьогодні, ну, Йосип Зізельс з нами, але, власне, ті люди, вони стояли у витоків проголошення незалежності України. Незалежність своєї країни досі виборюють в'язні в Російській Федерації та мешканці окупованого Криму. Оксана Кириченко, Дмитро Шаталов. Вечірні новини.
Минулими вихідними до Харкова завітала справжня зима. Засніжило і по всій області. На які погодні примхи очікувати найближчим часом? Про це далі. Перший сніг у Харківську область приніс атмосферний фронт, пов'язаний з циклоном над Скандинавією, розповіли у Харківському регіональному центрі з гідрометеорології. По кількістю міліметра, смотрите, осадки у нас випали від 3 до 6 міліметрів осадків. І висота сніжного покрова у нас складає на сьогоднішній день від 2 до 9 сантиметрів. Максимальное у нас наблюдается в Купянске. По Харькову у нас 6 сантиметров. Завтра та післязавтра слід бути готовими до складних погодних умов. По Харкову та області синоптики прогнозують невеликі опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Очікується налипання мокрого снігу та ожеледиця. Денні температури від завтра до четверга складатимуть вночі від 3 морозу до 2 тепла, а денні від 0 до 5 тепла. Уже 26 числа і до 28 ми чекаємо без существенних осадків. 26 у нас возможны ночью и утром слабые туманы. На дорогах гололедица пока еще будет сохраняться. 27 числа у нас ночью от 4 мороза до 1 тепла, а днем 2-7 тепла. Наступної суботи до нас, за прогнозами синоптиків, повернеться нестійка погода, можливі опади, туман. Температура коливатиметься близько нульової позначки. До речі, зима цьогоріч за кліматичними нормами завітала до регіону, як це буває зазвичай, кажуть синоптики. Стовпчик термометру стійко перейшов через нуль 15-16 листопада. Ірина Драгусова, Дмитро Шаталов, вечірні новини. Таким був цей понеділок. І до погоди. Завтра в нашому регіоні буде хмарно. В день опадів не очікується, сніг піде ближче до ночі. Температура повітря від мінус 1 до плюс 1 градуси тепла. Це були вечірні новини. Завтра о цій же годині ми розкажемо вам про нові події, що змінюють нас. А я бажаю вам затишного вечора. До зустрічі.